Херсонщину на ротацію прибувають підрозділи із зони АТО. Для того, щоб місцеві журналісти мали можливість поспілкуватися з військовими, які тепер базуються у нашій області, був організований прес-тур в розташування базового табору 34-го окремого мотопіхотного батальйону. Журналісти побували в казармах, де живуть бійці, переконалися, що у приміщеннях тепло та затишно. Також представників ЗМІ пригостили стравами військові кашовари, їм продемонстрували військову техніку, яку зараз модернізують військові з огляду на власний бойовий досвід. Вони змогли взяти інтерв'ю у бійців, які захищали Україну на передовій у зоні АТО. Як відзначив керівник 34-го окремого мотопіхотного батальйону Дмитро Красильников, у підрозділі, який був сформований як батальйон територіальної оборони Кіровоградської області, служать бійці з різних регіонів України.